Відповідаю разом на всі подібні коментарі. Чи є в нас Lifan, Spark, Tekken, Viper? Ні, у нас таких моделей немає. Зато у нас є Forte, у нас є BSE, у нас є Циклон, Zonsheng. Всі ці марки ми завозимо напряму від виробника, через що у нас самі найсмачніші ціни на ринку України. Ви можете вільно прийти в наш шоурум, який знаходиться в місті Київ на вулиці Бориспільська, 9Е, підібрати будь-який варіант, який вам подобається. В нас є тур-ендуро, звичайні класичні мотоцикли, скрамблери, спортивні, велоскутери, самокати, квадроцикли, велосипеди звичайні. Ви можете приїхати до нас в шоурум, підібрати будь-який варіант, який вам сподобався, і на місці його придбати. А переглянути всі можливі позиції можна на сайті в шапці профілю.